велосипеди. І півтора роки тому він в мене з'явився восени. І сезон дуже швидко закінчився, я тільки на нього дивилась і їхала на роботу на маршрутці. Тому вирішила додати своє життя трошки більше велосипедів і оголосила обмін. Що ви мені шлі ці листівки з велосипедами, а я вам що вам хочеться. І прийшло 10, всі були дуже різні. І фото, і мальовані, я подумала, боже мій, яке різноманіття, треба зібрати все.